Доброго дня! Мене звати Наталя Церклевич. Я є національним координатором програми ДЕР в Україні, яка реалізується за підтримки карти з Австрії, а також реалізується в Молдові та Румунії на впровадження різних інноваційних методів навчання для дітей. А також є членом правління громадської організації Смарта освіта», яка займається реформами нова українська школа, незалежним фасилітатором та тренером. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як працює на практиці самоорганізований освітній простір, які компоненти входять туди, з чого він складається і як правильно його організувати в своїй школі. Самоорганізований освітній простір це спосіб організації навчального процесу, коли вчителі заохочують учнів до самостійної групової роботи над пошуком відповіді на відкриті запитання за допомогою інтернету або інших джерел інформації. В основі самоорганізованого освітнього простору лежать кілька фундаментальних принципів. Діти, перший принцип, що діти здатні до самоорганізації і продуктивного навчання, якщо дорослі, власне, не будуть особливо заважати і не будуть особливо втручатися в цей процес. Діти навчаються в групі краще, ніж наодинці. Учні здатні розуміти більше, ніж зазвичай вважають дорослі. Особливо коли вони перебувають в комфортному, відкритому середовищі, де їх заохочують експериментувати та робити помилки. Четвертий принцип, що інтернет власне допомагає учням знайти відповіді на більшість запитань. І останній принцип, що заохочення та підтримка з боку вчителів посилює насправді впевненість та стійкість учнів для самостійного вирішення проблем. І це все учні здатні досягати самі. Сам процес дуже простий та складається лише з трьох частин або етапів. Перший етап це оголошення великого запитання, другий етап це дослідження. І, власне, третій етап це сам аналіз. Всі три етапи об'єднані між собою в один цикл тривалістю, скажімо, протягом одного уроку. Час може коливатись, але зазвичай виглядає таким чином. Перший етап це оголошення великого запитання, він триває близько п'яти хвилин. Другий етап Дослідження, коли діти досліджують тему, і орієнтовно вони отримують 25 хвилин. І останній етап, відповідно, теж може змінюватися від залежності від тривалості уроку, триває від 15 до 25 хвилин. Якщо у вас є більше часу, ніж урок, тоді ви можете застосовувати більше часу на другий і третій компонент. Отже, почнемо з вами з блоку першого. Що таке велике запитання і як ми задаємо велике запитання? Кожна сообсесія розпочинається з цього запитання, великого запитання. Його може формувати учитель або учні разом з вчителем, або навіть самі учні. На великі питання немає простих відповідей, і часто вони викликають навіть більше питань, ніж відповідей. Великі запитання можуть торкатися міждисциплінарних сфер. Вони надихають на зміцтовні обговорення. І заохочують дітей пропонувати різні теорії, співпрацювати і думати критично. Вони можуть бути пов'язані з тим, що діти вивчають в школі, або навпаки, вводити якусь нову тему. Вони теж можуть бути світоглядними питаннями і тими, які стосуються виховних процесів, а відповідно можуть застосовуватися в рамках виховних годин в школі. З часом ви самі навчитеся ставити великі запитання. Давайте з вами розглянемо приклад великого запитання. Якщо я вас запитаю, що таке комаха, ви легко знайдете відповідь в інтернеті. Проте, якщо я поставлю запитання, що станеться із землею, якщо всі комахи зникнуть, не таке просте для відповіді і потребує осмислення і пошуку різного типу інформації для того, щоб проаналізувати і дати відповідь. Отже, це є приклад великого запитання. Можливо, зауважити, що деякі відкриті питання можуть навіть і не мати відповіді, або вчитель може не знати відповіді, і це зробить процес навіть цікавішим. Тепер ми з вами переходимо до другого етапу. І другий етап у нас є дослідження. Досліджені діти об'єднуються в групи приблизно по 4-5 осіб в групі. Важливо, що вони об'єднуються самі за тим принципом, який їм комфортний. Вони мають можливість змінювати групи під час роботи. Кожна група отримує один комп'ютер або планшет, або смартфон з доступом до інформації з інтернетом. Так? Або, можливо, це можуть бути різні газети, енциклопедії, для того, щоб відповісти на велике запитання. Також важливо дати дітям якісь канцтовари, фліпчарт, папір і так далі, для того, щоб вони могли готувати потім презентації. Спілкуючись один з одним, діти можуть вільно пересуватися по класу, можуть обмінюватися ідеями, можуть вибирати різні форми, а також креативні форми вирішення великого запитання, не використовуючи інтернет. Столи в класній кімнаті дуже добре було б розставити таким принципом острівками, коли вони знаходяться групками, і таким чином вільно можуть пересуватись. Важливо, що на початку часто групи формуються або за гендерним принципом, або за принципом, з ким я дружу». Але з часом, з нашого досвіду, діти все ж таки починають доєднуватися до різних груп, і динаміка змінюється. Просто дайте їм час. Часто буває, що активні лідери проявляють себе одразу і впевнено. А ті дітки, які менш впевнені, відповідно, не завжди легко доєднуються до процесу. Але з нашого досвіду, теж з часом такі менш активні діти стають все більше і більше заангажованими в процес. Не забувайте, дуже важливо, щоб учні керували самі цим процесом. Отже, не піддавайтеся спокусі, підвести учня до відповіді, розкрити їм якісь е, ідеї, чому вони мають навчитися безпосередньо з цього. Дайте їм можливість зрозуміти це самим. Потрібно дати їм можливість розібратися самим, і вчителю слід втручатись лише тоді, коли діти відійшли від завдання або у разі, якщо стається якась неконтрольована конфліктна ситуація. І зараз ми з вами переходимо до третього блоку, який у нас називається аналіз. Під час цього етапу аналітичного група презентує і розповідає про те, що вони зрозуміли, навчилися і яких результатів вони досягнули. Це важливий момент, бо він дає учням можливість розповісти, що вони дізнались і де вони знайшли цю інформацію. Використовується. Використовуйте цей час, щоб послухати, що учні вивчили, хваліть їхні досягнення, відкриття і заохочуйте дебати між ними. Запитайте у них, як вони знайшли свої відповіді, що на їхню думку пройшло вдало, що можна змінити наступного разу. Можливо, з першої групи не дуже радо будуть слухати презентацію один одного. З нашого досвіду, навичка активного слухання є чимось таким не одразу присутнім в шкільних командах. Будуть конкурувати, перебивати один одного, але спробуйте ставити групам завдання, задавати питання один одному або пошукати що спільного чи відмінного є в їхніх презентаціях. Отже, намагайтеся навчити їх слухати один одного і заохотити спільний аналіз висновків для формування критичного мислення. Учнів. Дуже дякую за увагу. Сьогодні ми з вами почули про те, як працює самоорганізований освітній простір, з яких частин складається і як його практично застосувати в школі. З вами була Наталя Церклевич, координаторка національного проєкту ДЕР в Україні, який впроваджується за підтримки карти з Австрії в різних країнах з метою провадження, зокрема, самоорганізованого освітнього простору в школи, а також. Член правління Смарт-Освіти організація, яка займається просуванням реформ. Дуже дякую за увагу. Ставте лайки та залишайте ваші запитання в коментарях.